Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. У цьому випуску дивіться про таке. В Тернополі частково відновили рух громадського транспорту. На маршрути виїхали 30 тролейбусів і 25 автобусів. Проїзд без перепусток. Тернополянин Володимир Букатка вдруге виграв суд у поліцейських, які затримали його за порушення карантину. До Дня героїв у Тернополі поклали квіти до пам'ятника Степану Бандері та стали загинули за волю України. Так вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Відсьогодні у Тернополі частково поновили рух громадського транспорту. На маршрути виїхали 30 тролейбусів і 25 автобусів. Вони курсуватимуть впродовж дня. Про це розповів начальник міського управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук. За його словами, перепустки для проїзду не потрібні. Втім, каже, пасажири у транспорті і надалі мають перебувати в захисних масках. І тільки на сидячих місцях водії та кондуктори, окрім масок, мають носити також одноразові рукавиці та окуляри. Це зупинка «Центр» на вулиці Руська. О 9:30 сюди приїхав тролейбус номер 2. Його маршрут – з вулиці Лесі Українки до вулиці Тролейбусна. Кондуктори і водії відсьогодні не носитимуть спецодяг, але повинні мати захисні окуляри, маски і рукавиці, каже кондукторка Юлія Кучма. За її словами, пасажирів без масок у громадський транспорт не пускають. Всі пасажири мусять бути в масках, ось таких, будь-яких масках, але щоб були обов'язково маски, і тільки сидячі місця, стоячим не можна їздити. Кожен кондуктор контролює всіх пасажирів, маску можна знімати тільки, коли виходять із транспорту. І є люди, які не задоволені тим, що транспорту дуже мало, і вони не мають чим добратися на роботу. І були люди, які не задоволені тим, що потрібно тільки сидіти. Тернополянка Валентина Цибрій їде до дочки в лікарню. Знаю, що треба в маска заходити задоволення, тому що раніше було тільки до 9 години, зараз автобуси буде ходити цілий день. Ну, це, звичайно, дуже хороша новина, приємно всім, бо всім надоїло вже всім вдома сидіти. У транспорті працюють контролери. Сьогодні мають перевірити роботу 25 тролейбусів, каже контролер Павло Мельник. У нас додалося трішки роботи, бо ще дивимося, щоб всі люди були в наявності маски в них. І щоб були тільки сидячі місця. Ну і в основному, щоб люди мали також квитки, ті, що так, як повинно бути. Люди жалілися, що зранку дуже багато треба їхати, а не пускають. О 10-й годині на зупинку «Тернопіль-Електротранс» на вулиці Тролейбусна приїхав автобус номер 5А. Водій Роман Матушевський розповідає, скільки автобусів виїхали сьогодні на 5-й і на 25-й маршрут від підприємства «Тернопільміськавтотранс». Від «Тернопільміськавтотранс» на 5-му 3 машини, а на 25-му 3 чи 4 машини. Попереджаємо, що постійно в масках і суто по графіку їдемо. За словами директора комунального підприємства «Тернопіль-Електротранс» Андрія Мастюха, сьогодні на маршрути виїхали 30 тролейбусів та 12 автобусів цього підприємства. На сьогоднішній день ми починаємо тільки, ми не 100% запрацювали. Ми починаємо відновлювати нашу роботу. Я думаю, що відповідні рішення щодо 100% відновлення буде десь найближчим часом. Ми ще до цього часу проводимо стажування водіїв наших, враховуючи те, що була якась перерва трошки. У звичному режимі, який був до карантину, громадський транспорт Тернопільської територіальної громади розпочне роботу 25 травня, каже начальник міського управління транспортних мереж Олег Вітрук. Ми відновили роботу цих автобусів і тролейбусів в дещо збільшеній кількості, але в нормальному, звичайному, звичному для людей режимі руху. Власне, автобуси і тролейбуси їздять цілий день. Скористатися ними можуть любий пасажир. Ми плануємо запустити нову маршрутну мережу громадського транспорту згідно проведеного конкурсного відбору з понеділка, з 25 травня. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
За словами Олега Вітрука, роботу транспорту відновили відповідно до постанови Кабміну про адаптивний карантин. Відсьогодні вона набула чинності. Відтак, із 22 травня до 22 червня регіони самі зможуть певні обмеження знімати, щось додавати, коли це буде потрібно, каже прем'єр Денис Шмигаль. Нагадаю, призупинити рух громадського транспорту в Тернополі з 23 березня. За словами речниці міської ради Мар'яни Зварич, це зробили для запобігання поширення коронавірусу. Тоді медиків, рятувальників, поліцейських, комунальників перевозили спецтранспортом із перепустками. Перевезення пасажирів у межах районів на Тернопільщині також відновлюють. Міжобласні та міжрайонні поки що не дозволили. Таке рішення прийняла обласна комісія з надзвичайних ситуацій, повідомив голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, транспорт їздитиме з 25 травня. Ми послаблюємо деякі заходи карантину в Тернопільській області, крім Кременецького району, а саме – дозволяємо міжміські перевезення і міжнародні перевезення, які будуть дозволені Кабінетом міністрів чи іншими постановами, нормативними актами. Також хотіли би сказати, що ці перевезення пасажирські не відносяться до Кременецького району. Всі перевезення, які будуть здійснюватися, повинні здійснюватися відповідно з вимогами санітарного лікаря. Тобто це має бути тільки сидячі місця, а далі ті всі вимоги прописані в постанові вже Кабміною. Чи буде їздити громадський транспорт у містах області, вирішуватимуть місцеві органи самоврядування, каже Володимир Труш. Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук розповіла, чому у Кременецькому районі рух транспорту не відновлять. За інцидентністю є рекомендації, якщо 12 чоловік більше, як 12 чоловік на 100 тисяч населення, тому карантинні заходи не знімаються. У нас за такими показниками, за підозрами, Кременецький район складає показник 15,8, тобто перевищує. Тому ми поки що причікуємо і будемо дотримуватися тих карантинних вимог, які були запропоновані до цього. Тернополянин Володимир Букатка вдруге виграв суд у поліцейських, які затримали його за порушення карантину. Сьогодні Тернопільський апеляційний суд задовольнив апеляцію хлопця, відтак він не платитиме штраф за непокору правоохоронця. Нагадаю, сплатити 170 гривень штрафу хлопця зобов'язав Тернопільський міськрайонний суд. Втім, сьогодні суддя апеляційного суду Ірина Лекан скасувала це рішення, оскільки, за її словами, воно було прийняте без необхідних доказів вини Володимира Букатки. На початку засідання Володимир Букатка пояснив судді Ірині Лекан, чому оскаржує рішення Тернопільського міськрайонного суду, який визнав, що Володимир чинив непокору поліцейським під час затримання. Я не коїв того, що було повідомлено у суді представниками поліції. Також я оскаржую рішення суду, тому що мені не надали доказів, тобто відеоматеріалів, де мене просять припинити якісь там дії, тобто що я до когось чіплявся. Це лише, мабуть, повідомлено було у рапортах правоохоронних органів. Суддя Ірина Лекан вислухала Володимира Букатку і пішла у нарадчу кімнату. Після повернення повідомила рішення суду. Беручи до уваги те, що протокол про адміністративне правопорушення від 6 квітня 2020 року, складений на Букатку за статтею 185 Кодексу України про адмінправопорушення, поліцейськими складено з порушенням вимог закону, без належних доказів його вини, що не з'ясовано судом першої інстанції, приходжу до висновку, що рішення прийнято на формально досліджених судом першої інстанції доказах, які отримані з порушенням норм закону, а тому постанова Тернопільського міськрайонного суду в частині притягнення Букатки до адміністративної відповідальності за статтею 185 Кодексу України про адмінправопорушення підлягає скасуванню, адміністративна справа у вказаній частині закриттю. На підставі наведеного, керуючись статтею 247 і 294 Кодексу України про адмінправопорушення, постановила апеляційну скаргу Букатки Володимира Васильовича задовольнити. Володимир Букатка прокоментував рішення суду. Я задоволений цим рішенням. На рахунок цих працівників поліції на даний момент ведеться кримінальне впровадження, тобто у Державному бюро розслідувань. Зараз активно проводиться розслідування, тобто збираються всі докази, всі факти, питаються свідки. Також проводився слідчий експеримент, тобто відтворення подій цієї ситуації. Також рішення суду прокоментував голова громадської організації «Тернопільська правозахисна група» Володимир Шевченко, який був на судовому засіданні. В даній судовій справі ми здійснювали моніторинг дотримання прав
людини, Володимира, власне. От, нам було цікаво, чим ця справа закінчиться, тому що ми бачили з самого початку, я критикував з самого початку ці документи, які були складені поліцією, тому що там були помилки. І, власне, ну, був переконаний, що суд скасує ці всі матеріали. От, ну, 185-ту скасували в апеляції, тобто суд не побачив в діях Володимира злісної непокори законній вимозі. От, власне, це про те, що я і казав з самого початку. От, тому вважаю рішення законне повністю. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. В патрульній поліції Тернопільщини сьогоднішнє рішення суду не коментують, оскільки поки що з цим рішенням не ознайомились. Про це нам повідомила речниця патрульної поліції Катерина Василига. Нагадаю, 27 квітня Володимира Букатку у Тернопільському міськрайонному суді виграв у поліцейських справу по двох статтях і по одній програв. Тернопільський міськрайонний суд закрив провадження про порушення правил карантину та перебування в нетверезому стані у громадському місці. Про це тоді повідомила суддя-спікер Тернопільського міськрайонного суду Анна Мостецька. Нагадаю, 6 квітня на вулиці Корольова в Тернополі поліцейські затримали 23-річного тернополянина Володимира Букатку за те, що він був без маски, не пред'явив на їхню вимогу документів та чинив опір правоохоронцям. Володимир Букатка подав до суду на поліцейських. Окрім цього, справу про перевищення патрульними Тернополя службових повноважень наразі розглядає Державне бюро розслідувань, каже Володимир Букатка. За його словами, під час затримання поліцейські перевищили повноваження та завдали йому травм. Чоловік каже, на другий день після затримання медики зафіксували в нього закриту черепно-мозкову травму, струс мозку і забої. За словами речниці обласної прокуратури Лесі Гурецької, випадок внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 365. Це перевищення службових повноважень. Патрульним, які затримували Володимира, повідомили про підозру, розповіла Лесі Гурецька. Понад 65% жителів області, які були інфіковані коронавірусною інфекцією, одужали. Це 720 осіб, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, за попередню добу підтвердили одужання у 42 людей. Всі інфіковані коронавірусом вже видужали у Бережанському, Зборівському, Козівському, Лановецькому та Підгаєцькому районах. За добу в області виявили 7 нових випадків COVID-19, розповів Володимир Паничев. Із них 6 в Кременецькому районі та 1 в Тернополі. Кількість підозр збільшилася на 27, що є менше, ніж за попередню добу. За попередню добу, нагадаю, було 35. Кількість лабораторно підтверджених збільшилася на 7 випадків, що так само є меншим, ніж за попередню добу, коли було 9. За оцінками, які рекомендовані Міністерством охорони здоров'я, а саме показник захворюваності за попередні 7 днів з розрахунку на 100 тисяч, показник госпіталізації та показник лабораторних обстежень, область в цілому має право переходити на так званий адаптивний карантин. Тобто заходи послаблюються у відповідності до постанови Кабінету міністрів. За добу працівники обласного лабораторного центру обстежили 418 осіб методом полімеразно-ланцюгової реакції. Загалом від початку пандемії вони провели 10 528 досліджень, каже Володимир Паничев. Всього, за словами епідеміолога, в області лабораторно підтвердили 1105 випадків коронавірусної інфекції, 23 людини померли через ускладнення від COVID-19. Статистика по районах виглядає так. За словами Володимира Паничева, від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 зафіксували у Кременецькому районі – 376, далі йде Монастириський район – 194 випадки і на третьому місці Шумський – 135 випадків. Найменше було зареєстровано у Бережанському та Зборівському районах – по 3 випадки. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 442 людей. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні у нас 20 148 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 6585 пацієнтів одужали, померло 588 людей. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили у кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 2905, Тернопільщина сьогодні на 7-му місці – 1105 випадків і найменше у Луганській області – 43 випадки. Це дані із підконтрольної Україні території.
У Тернополі вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні, поклали квіти до пам'ятника Степану Бандері та стели «Загинули за волю України». Захід приурочили Дню Героїв, який відзначають завтра. Участь у ньому взяли близько 30 тернополян. Про це повідомила працівниця прес-служби облдержадміністрації Світлана Сокирко. Більше про це дивіться. Учасник антитерористичної операції Ігор Тарнавський прийшов, щоб вшанувати героїв. Він воював за Україну на Донбасі у 2015 році. Пам'ятати хлопців, які загинули, у мене також є загиблі. Треба теж їм віддати шану, хай з Богом спочивають. Серед тих, хто прийшов покласти квіти, політв'язень Ігор Олещук. У 1948 році чоловік був засуджений на 25 років таборів суворого режиму. Сьогодні ми прийшли, щоб віддати шану героям України. У нас було дуже багато героїв, які віддали життя за Україну. В основному, хочу сказати, віддати належність Симону Петлюри, який народився і загинув в травні 26-го року. І особливо хочу відзначити значення нашого Євгена Коновальця, який загинув теж 23 травня і в честь цього запроваджено це свято. Вшанував пам'ять героїв і тернополянин Євген Філь. Я вшановую героїв ще з початку 90-х років. Ще будучи членом Української гейської спілки, я вже зараз приймав участь у відзначенні святкування українських національних державницьких свят. І для мене герої України – це є дуже близько, бо я розумію, якби не було тих героїв, не було сьогодні української держави. Стелу «Загинули за волю України» відкрили у 2019 році. На ній викарбовано імена 105 героїв з Тернопільщини, які загинули в російсько-українській війні. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, День Героїв в Україні відзначають 23 травня із 2014 року. Його встановили на честь вояків ОУН УПА, Героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни. До Дня Героїв наші кореспонденти поспілкувалися із головним сержантом 44-ї артилерійської бригади Андрієм Довгим. Він – учасник російсько-української війни, каже, на фронті служив півтора року. Ну, в Україні в нас всі герої. Від простого люду і до самого захисника. Бо всі стояли на захисті як і допомогою, так і захищали зброю. Головний сержант Андрій Довгий родом з Києва. 6 років чоловік служить у Збройних силах. Має 5 нагород – від керівництва 44-ї артилерійської бригади, спілки ветеранів Тернопільської облдержадміністрації, міськради Тернополя та міськради Києва. Прийшлось декілька разів повоювати, походити по лезу. Бо один раз, коли їздили на 7-й блокпост забирати 200-го, нас дуже сильно накрили міномет. І за 10 хвилин часу, ну, щоб не збрехати, ми так само були на тому світі разів 10. Разом з Андрієм в зоні бойових дій була кицька Пума. Це кішка його командира. Андрій за нею доглядає, поки командир на навчаннях. Не пам'ятаю, хто подарував командиру дивізіону, але вона постійно перебуває весь час з ним. От. На даний час просто, що на полігон не поїхала, а так в зону АТО скоро буде виїжджати так само. Якщо якась тривога, то вже по цих тваринках, по котах і собаках ми вже помічаємо, що щось буде неладне. А так, якщо вони себе спокійно ведуть, то і турбуватися не потрібно. Це, як кажуть, барометр війни. Андрій розповідає, його мобілізували після Революції Гідності. Служив у 26-й Бердичівській бригаді. Після строкової служби підписав контракт. Я родився в цьому житті двічі. Єдине, все, що я знав, що Бандера то не герой, а то бандит. От. А коли вже дійсно я попав на Майдан і почав спілкуватися з українськими хлопцями, дійсно ті, хто шанують і поважають свою державу, от тоді я почав, як кажуть, народився, ну, можна сказати, заново на світ. Зараз Андрій служить у військовій частині в Теребовлі, живе у гуртожитку. На стінах фотографії бійців 44-ї артбригади. Це в Углегірську нас загинули. Екіпаж штурма, Коля і Василь, от, заживо згоріли. У командира відірвало ноги, от, він
віддзвонився. Через 10 хвилин хлопці з боєм прийшли, але вже його вже не було. На другому поверсі гуртожитку Андрій Довгий облаштував козацьку кімнату. Тарас Григорович Шевченко, наш батько, от який так само постійно воював з москалями. Ну, прапор. Цим прапором нас зустрічали на другій ротації. Це зробили нам дітки такі з надписами, з побажаннями. Ми віримо у вас. Я не знаю, скільки я ще буду служити, але хочеться після тебе просто залишити, як кажуть, слід. Честь маю. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 44-ту артбригаду сформували на початку російсько-української війни 9 вересня 2014 року. Підрозділи 44-ї бригади брали участь у боях за Донецький аеропорт, поблизу населених пунктів Червоний партизан, Озерянівка, Налепівка, Артемове, Новгородське, Дзержинське, Зайцеве, Вуглегірськ, Логвинове, Горлівка і Дебальцеве. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Вже за мить в прямому ефірі «Тема дня», тож не перемикайте.